Вітаю вас на каналі «Світ казок». Подорож голубої стріли. Автор Джані Родарі. Частина 5. Розділ 18. Неймовірні пригоди коробки кольорових олівців. Отак від будинку до будинку, від дверей до дверей рідшали лави наших подорожніх. У багатьох вагонах голубої стріли не було вже жодного пасажира, а ті, хто ще залишився, блукали з вагона у вагон, і це страшенно гнівило начальника поїзда, який намагався примусити їх шанувати правила залізничного транспорту. «Пасажирам заборонено переходити з одного вагона в інший. Не вихиляйтеся з вікон, це небезпечно. Ті, у кого квиток третього класу, щоб не сміли й дивитися на вагон першого класу, а то уштрафую». Проте всі його зусилля добитися ладу були марні. Пасажири втратили спокій і поводилися як діти, що повертаються додому з літнього табору. На кожній зупинці хто-небудь злазив, прощався з усіма, і поїзд їхав далі. Однак розповісти вам історію кожного пасажира голубої стріли я не маю змоги, бо і сам не все знаю. Знаю тільки, що, наприклад, роботи, які врятувалися, коли генерал висадив у повітря місток через Баюру, вишукувалися по команді головного інженера-конструктора і вмить збудували вітряка на подушці хлопчика, до якого потрапили. Хлопчина, прокинувшись уранці, зразу почав крутити ручку, і вітряк замахав крильми, чекаючи, коли який-небудь Дон Кіхот спробує напасти на них. Мотоциклісту також надокучило трястися на своєму мотоциклі, і він вирішив припинити подорож. Хитрун вибрав будинок маленького механіка, що лагодив скати мотоциклів, сподіваючись, що в майбутнього господаря знайдуться при потребі всі необхідні запасні частини і для його машини. Мотоцикліст передав адреси машиністові голубої стріли, який відтепер міг вести поїзд, куди сам хотів, бо і йому вже остогидло плентатися то за собачим хвостом, то душитися в синьому димі, який густо валив з вихлопної труби мотоцикла. Індіанці та ковбої тепер ледве встигали за голубою стрілою. Поїзд, звичайно, не стомлюється ніколи, а от з кіньми справа зовсім інша. Їм через певний час треба неодмінно давати відпочинок. Коники індіанців ще могли брьохатися в снігу, але коні ковбоїв уже зовсім пристали. Отож, коли мандрівники під'їхали до барака, де у вікнах замість шибок були газети та журнали, які рясніли малюнками індіанців та ковбоїв, наші герої одразу відчули себе вдома. Вони позіскакували з коней, зайшли в хатину і стали табором на сіннику, простеленому на долівці. На ньому спали, обнявшись, двоє замурзаних хлопчиків. Їхні обличчя навіть уві сні були веселі й симпатичні. Індіанці та ковбої не розпалювали багаття, тому що боялися підпалити сінник. Проте вони напнули намети і, прив'язавши коней, спокійно полягали спати. Тільки срібна пір'їна не спав, адже великі вожді індіанців ніколи не сплять. Вдень і вночі вони смокчуть свої довгі люльки і думають. Ніхто не знає, про що вони думають, бо говорять вожді дуже мало. З кожних 10 думок зрідка щастить почути, може, одну. Інші 9 вони зберігають у таємниці. Через це індіанські вожді такі й мудрі. Недаремно одна індіанська приказка говорить: мовчуни знають удвічі більше, ніж базіки. Тепер у поїзді залишилися тільки начальник вокзалу, начальник поїзда, машиніст та кольорові олівці, що повилазили з коробки і позаймали кожен окреме купе. Так вони не заважали один одному, бо, як відомо, кольорові олівці мають дуже довгі ноги, для яких потрібно чимало місця. У списку адрес тепер лишилося тільки двоє хлопчиків – якийсь Франко та якийсь Роберто.
Перед будинком Франко позлазили олівці. З ними трапилася, я вам про це зараз розповім, дивна-придивна, ще ніким і ніколи не чувана історія. Франко саме не спав. Витягшися на ліжку, він лежав, підклавши кулаки під голову, і дивився на стелю. Тому він зразу побачив, як олівці один за одним пролізли крізь замкову шпару і попадали на підлогу з легеньким стукотом. «Привіт!» – весело зустрів їх Франко. «Привіт, Франко!» – відповіли, не задумуючись, олівці. Але жовтий, що завжди любив посміятися з чого-небудь, воднораз додав. «А ти чого не спиш? Ну це вже не годиться. Всі діти новорічної ночі мусять спати». «Це я знаю, але чому ж це ви?» «Не будемо сперечатися. Ми дісталися сюди пішки, а не на феїній мітлі. Ти таки правильно зрозумів, хоч це і мусило залишитися таємницею». «А я?» Тут синій олівець, який був моторніший за жовтого, випередив його і заявив. «Слухайте, врешті це не біда, що дитина не спить. На мою думку, це навіть краще. Ми зможемо одразу подружитись з нею». «Я також цієї думки», – прощебетав червоний, найвеселіший серед усіх олівців. «Ну, а я погоджуюся з жовтим», – висловив і свою думку зелений. «Адже він мені доводиться двоюрідним братом». «Диви, а я й забув розповісти про їхні родинні зв'язки. Це досить складна історія. Так, зелений був двоюрідний брат жовтого і синього, а оранжевий – двоюрідний брат жовтого та червоного. А ще між ними існує багато інших, не таких важливих родинних зв'язків, заплутаних, як і всі родинні зв'язки на землі». «Ну годі вже!» – вигукнув Франко примирливо. «Бачу, ви починаєте сперечатися, а я вважав, що кольори завжди в дружбі між собою». «Помиляєшся, хлопче!» – зауважив жовтий. «Хіба ти ніколи не чув про існування колірних контрастів? Але стривай, ти нам так і не розповів, чому й досі не спиш». «Просто сон не приходить, то й не сплю». «Значить, ти поганий хлопчик. Не сплять цієї ночі лише ті діти, у яких нечисте сумління». «Ні, сумління у мене чисте, а от шлунок зовсім порожній, бо нічого було вечеряти». «От бачите», повчально промовив синій. «Адже я з самого початку казав, що він хороший хлопчик». «Де там хороший?» – заперечив зелений. «Раз йому вечеряти не дають, значить він хлопець поганий». «Ні», – пояснив Франко. «Це значить, що у нас нема чого їсти. Мама дуже рано поклала мене спати, сподіваючись, що сон прожене голод. А воно трапилося навпаки. Голод прогнав мій сон». «Та я вже цьому навіть радий, адже мені так було цікаво спостерігати, як ви пролазили крізь шпарку в дверях. Ви знаєте, я ще жодного разу в житті не одержував подарунків від феї. І ви для мене найкращий подарунок, адже я мрію стати художником». Франко промовив це так щиро, що всі олівці, пританцьовуючи, на випередки підбігли до нього, задоволені, що їх так високо цінує хлопчик. Жовтому та зеленому взагалі досить було почути одне лагідне слово, як вони одразу забували про свій поганий настрій і ставали чудовими кольоровими олівцями. «Якщо хочеш стати художником», – озвався коричневий, найспокійніший з усіх кольорів, – «раджу тобі намалювати сільські краєвиди. Для цього завжди бери мене». «А мені байдуже, що будеш малювати», – озвався синій, «тому що картин, де б не було хоч клаптика неба, взагалі не буває». «Хлопці, знаєте що?» – вигукнув червоний, який відзначався винахідливістю. «Навіщо нам даремно витрачати час на пусте базікання? Я щось надумав». «Ну, кажи». «Франко все одно не спить, то чому б не розважити його трошки? Давайте йому що-небудь намалюємо». «Оце здорово! Давайте!» – вигукнув Франко. «Подивіться, он там на столі має бути чистий папір. Звичайно, то не справжній папір для малювання. В цій білій аркуші
Крамар загортає каву, а я розгладжую їх і на них малюю. «Я починаю перший», – урочисто заявив Чорний. Він розстелив аркушик на тумбочці, що стояла біля ліжка, і затанцював на білій поверхні. Незабаром на папері чітко окреслилося дерево з гіллям. Як тільки він закінчив, на аркуш скочив коричневий і швидко замалював стовбур та гілки, а зелений сумлінно поначіпляв на гілочки листочків. З подиву і радощів Франко заплескав у долоні, але жовтий зморщив свого носа, я й сам гаразд не знаю, де в олівців ніс, але те, що жовтий зморщив свого носа – щира правда. «Цей малюнок не відповідає теперішній порі року», – зауважив він. «Кому невідомо, що взимку на деревах нема листя? Цю пору року можна лише де-не-де побачити сухі пожовклі листочки. Ти забув про сосни та ялини, з яких ніколи не опадає глиця». «Я щось краще надумав», – оголосив синій олівець. Він узяв аркуш паперу і накреслив на ньому якесь дивовижне коло. Через кілька хвилин вийшла гарна-пригарна синя корова. На подив Франко вона приємно замукала, теленькнула синім дзвоником, що висів у неї на шиї, підвелася з паперу і затупала ратицями по тумбочці. «Чудеса!» – вигукнув захоплено Франко. «От якби і я вмів малювати живі речі! Все, що я малюю, залишається на папері і ніколи не оживає!» «Му-у-у!» – приємним голосом заревла синя корова. «Може, вона хоче дати молока?» – спитав Франко. «Коли корови ревуть, вони хочуть, щоб їх доїли, а я не вмію доїти корів!» На допомогу хлопцю прийшов коричневий олівець, який знав сільське життя. Молоко синьої корови було чудового синенького кольору. «Такого молока я ще ніколи не бачив», – засміявся Франко. «Це звини синього олівця воно таке», – заявив жовтий. «Йому, бачите, захотілося все самому зробити. Адже й дурні знають, що молоко буває тільки жовте». «Жовте? Що ти нам розказуєш?» «Та годі вже не будемо сперечатися», – втрутився червоний. «Зараз моя черга». І він затанцював на всі боки по аркуші, мов та балерина. Вже тільки від одних його химерних танців можна було луснути від сміху. Не бачивши навіть малюнка, можна було сміливо битися об заклад, що це буде щось дуже смішне. «От і готово», – регочучи оголосив червоний. І знаєте, що він намалював? Дивного складеного чоловічка, що не тримався купи, бо весь складався з окремих частинок. Руки не були з'єднані з плечима, плечі й ноги з тулубом, ніс був відокремлений від обличчя, а голова від шиї. «Хай живе складений чоловічок», – вигукнув Франко. Складений чоловічок спробував був підвестися з аркуша паперу, але загубив ногу. Він зразу ж нагнувся, схопив її і на силу причепив до тулуба. Та цієї ж миті у нього відлетіла рука. «Я загубив руку! Де моя рука?» – залементував складений чоловічок. Тільки-но він став на коліна, щоб підняти з долівки руку, як голова, наче м'яч, скотилася з плечей. Чоловічок ридав і лементував. «Рятуйте! На допомогу! Навіщо ви мені відрубали голову?» Франко так реготав, що аж сльози на очі набігли. «Не бійся, все буде гаразд!» – підбадьорював Франко чоловічка, намагаючись скласти його докупи. «Ну от і гаразд, тепер покажи, як ти вмієш ходити». Це легко сказати, та нелегко зробити. Складений чоловічок ще не встиг зробити й двох кроків, як загубив пів правої руки та ліву ногу до коліна, похитнувся і безпорадно впав на долівку. Кожен олівець що-небудь малював. Фігурки, які негайно оживали, вставали з аркуша і зацікавлено розглядали все довкола. Синій олівець намалював човника з матросом, і той, побачивши молоко синьої корови, подумав, що це море, і поплив по ньому. Та раптом пролунав якийсь незнайомий тонесенький голосок.
«Гей! Гей, ви!» «Хто там?» – запитав суворо жовтий олівець, який знав права й обов'язки всіх, навіть обов'язки вартового. «А ти не гримай так, друже. Я бідна голодна миша і вважаю, що комусь із вас доведеться пожертвувати собою для моєї вечері. Я завжди любила гризти олівці. Чорні чи кольорові – байдуже». Зачувши ці слова, олівці хутко з'юрмилися навколо Франка, який простяг руку, щоб захистити їх від нападниці. «Слухай, сеньоро миша, якщо ти справді надумала повечеряти моїми олівцями, то мушу тебе попередити, не туди потрапила». «У цьому домі пропадеш з голоду», – пробурчала миша, вишкіривши зуби. «Тут ніколи не знайдеш ні крихти голландського сиру, ні яйця, ні пляшки олії, щоб хоч хвоста вмочити. Ніколи не побачиш тут мішка з зерном чи борошном, щоб накрасти собі в нору. За один лише тиждень з мене лишилася тільки половина колишньої миші». «Мені дуже жаль, сеньора миша», – відказав Франко. «Але я також ліг спати, не вечерявши, і це зі мною трапляється далеко не вперше. Нічим не можу тобі допомогти, а мої кольорові олівці не для твоїх гострих зубів». «То накажи», – благала миша, – «хай вони намалюють для мене щось їстівне. Я бачила, які вони чудесні майстри». «Гаразд, це можна». «Дозвольте мені, я вже надумався, що намалювати», – озвався жовтий олівець. Ніхто ще не встиг оком змигнути, як він намалював гарне кружальце голландського сиру з дірочками і навіть з крапельками роси. «Сам індійський факір, неперевершений майстер на різні фокуси та вигадки, з насолодою з'їв би цей смачненький шматочок». «Дуже вам вдячна», – вигукнула миша, облизуючи вуса. Ніхто навіть не помітив, коли вона проковтнула увесь сир. Це сталося просто блискавично. «Ну й апетит, ні в року», – сказав червоний олівець. «Чекайно, зараз я тебе почастую». Він узяв чистий аркуш паперу і намалював на ньому велике червоне коло. «Це, напевне, буде цілий круг голландського сиру», – промовила миша. «Пригадую, раз я таки попоїла його досхочу, на ньому була точнісінько така червона скоринка». «Почекай, я ще не закінчив», – озвався олівець. Червоний намалював над великим колом ще одне, менше. Довго домальовував якісь химерні значки і рисочки. «Дивно», – зауважила миша. «Я ще ніколи не бачила голландського сиру з такими величезними дірками. Його, певне, гризла ціла мишаща сім'я. Та відійдіть уже, будь ласка», – поспішала миша. «Ти що, не втерпиш?» – насмішкувато озвався червоний олівець. «Адже бачиш, я тільки почав малювати і хочу почастувати тебе такою стравою, щоб ти все життя її пам'ятала». І малюючи далі, він причепив знизу до цієї химери щось схоже на хвіст, який видався миші сосискою. «О, ковбаска! Сосиска? Це непогано. Вже й не пам'ятаю, коли куштувала її востаннє. А може я ніколи в житті не їла сосиски, а тільки уявляю її з розповідей батька, що мешкав у ковбасному магазині. А тепер відійдіть, будь ласка, і дайте мені покуштувати цього сиру, бо ще захлинуся слиною, їй право». «Зараз, зараз закінчую», – пообіцяв червоний олівець і востаннє торкнувся аркуша. Миша занепокоєно стежила за химерою, що прокинулася і поволі підводилася з аркуша паперу. «Та це ж... Ой, що за жарти? Рятуйте, мамо!» Миша прожогом шмигнула в шпарку та так, що аж хвіст одлетів, а червоний олівець весело зареготав. Що ж він намалював таке? «Червоного кота, друзі мої, страшного червоного кота, який став облизуватися і дертися кігтями, як на дощ.
Вражій миші таки пощастило. Кіт був трохи ледачий і дуже довго потягався. А то б мишу спіткало лихо. Кіт стиха нявкнув і почав лащатися, тертися спиною об руку Франко. «Хоч би очі дав мені розмалювати!» Не без докору промовив зелений олівець, що давно вже спеціалізувався на фарбуванні котячих очей. Для Франко це була незабутня ніч. Олівці по черзі показували свій хист. Вони намалювали йому стільки прапорців, що оквітчали кімнату, мов на велике свято. Намалювали триколірний зелено-біло-червоний прапор – прапор Італії, а потім червоний. Трошки посперечалися, бо кожен вважав прапор свого кольору найкращим, а згодом помирилися. І всі разом намалювали один шестиколірний прапор. От тепер на прапорі є кольори кожного з нас, нікому нема переваги, і сподіваємося, що вже не будемо більше сваритися. Потім чорному сяйнула блискуча думка, що майже неймовірно для такого невеселого кольору. Але було саме так, тож я мушу розповісти про це. Чорний олівець намалював телефон. Маленький, мов іграшка, але з усіма частинами – з трубкою, з диском для чисел, з дротом та з дзвінком. Коли його намалювали, він одразу ж зателенькав. «Мерщій, бери трубку і відповідай!» – вигукнув чорний олівець. «Але ж я не знаю, як відповідати!» – промовив хлопець. «Я ніколи не розмовляв по телефону!» «Мерщій, бери трубку!» – наказав чорний олівець. «Ти повинен тільки сказати «слухаю», а там почуєш!» Франко схопив трубку, приклав її до вуха і промовив. «Слухаю!» «Ало!» – озвався, наче з-під землі чийсь бас. «Хто говорить?» «Я, Франко, а ви хто?» «Я телефонний мах. Можу тебе з'єднати з кожним, з ким ти бажаєш поговорити». «В такий пізній час? Та зараз уже всі сплять. І якби я розбудив когось, щоб побазікати, мене б, напевне, вилаяли». «Не всі ще сплять, любий Франко. Ти, наприклад, ще не спиш». «Це так, але ж я не вечеряв». «Гадаєш, ти один такий на світі? Ось на, послухай». «Слухаю», – відповів чийсь тремтячий голос. «Хто говорить? Я Франко». «Добрий вечір, Франко. З тобою розмовляє невідома тобі бабуся. Вона вже доживає віку». «А чому ж ви не спите, бабуню?» «Сину мій, старі люди сплять мало. Та сказати правду, я оце встала пошукати що-небудь поїсти в миснику. Ти ж знаєш, у старих мало грошей». «А знайшли що-небудь?» «Де там? Лежав десь шматочок сиру. Та, мабуть, кіт поцупив, бо нема. Що ж, ляжу знову спати». «А як не заснете?» «Що вдієш? У мене є про що думати. Згадаю синів, що тиняються по світу, шукаючи роботу. Може, хто з них розбагатіє або заробить стільки, що й мені прийшле якесь сольдо. Як ти гадаєш, га?» «Від щирого серця бажаю вам цього, бабуню». «Дякую. На добраніч, Франко. На добраніч, бабуню». Франко поклав трубку, але тут знову пролунав дзвінок. «Ну як, чув?» Це був телефонний мах. «Так, чув. Дуже шкода мені цієї старенької бабусі». «Тепер поговори ще з одною людиною». «Слухаю, хто говорить?» «Я Франко». «А, Франко? Я тебе не знаю. Та це байдуже. Я все одно не спав». «У вас, може, якесь лихо скоїлося?» «Та ні, нічого не скоїлося. Я студент, і мені ніколи думати про лихо, бо треба вчитися». «Значить, ви не спали, тому що готувалися до лекцій?» «Де там? Сказати правду, я нічого не робив. Щось усе зливається в книзі, і я навіть слів не можу розібрати. Вони танцюють перед очима, мов пруткі балерини. Це все через вечерю». «Ви погано повечеряли?» «Та де там? Я зовсім не вечеряв. Щоправда, хвилин 5 тому я вставав з ліжка і заглядав до хазяйчиного буфета. Я тут квартируюся.
Знаю, що красти – злочин. Можеш цього мені й не нагадувати. Це давно всім відомо. Та я, власне, й шукав чого-небудь, щоб трохи підживитися. Шматочок хліба чи яблуко – все одно що, аби поїсти. Щоб не збудити хазяйки, я навіть світла в кухні не вмикав. Я давно вже вивчив, де стоять меблі, і тому міг легко обминути їх у пітьмі. Так я навпомацки підійшов до буфета, відчинив дверцята і обережно, щоб не перевернути нічого, просунув до середини руку. Пальці пірнули у якусь густу рідину. Що б це могло бути? Щось ніби схоже на мармелад. Я витяг руку і облизав пальці. Вгадай, що то було? Томат. Густий томатний соус. І от випив я півбанки його, а зараз так палить, так хочеться пити, що просто помираю від спраги. «А я не люблю томатного соусу», – відповів Франко. «Любий друже, мені він теж не дуже до смаку. Мені зараз так пече від нього. Але нічого іншого там не було. Ну, до побачення. Подзвони ще завтра в цей час. Якщо не спатиму, побалакаємо трохи». Франко ще довгенько відповідав на телефонні дзвінки і розмовляв. Скільки людей не могло заснути? Були серед них хворі, яким біль завдавав муки навіть уночі. Були діти, що, як і він, без вечері полягали спати. Були старі, що не могли заснути від сумних думок, а від них сон тікає з неймовірною швидкістю. Не спали ще й люди, які працювали вночі. Робітники біля доменних печей, робітники на електростанціях та газових станціях, нічні сторожі, пекарі, які місять вночі тісто, щоб до ранку напекти свіжого хліба. «А так, здається, ніби місто вночі спить», – міркував собі Франко. Олівці почіплялися до телефонного проводу, щоб підслухати розмови Франко, але швидко всі поснули. Франко обережно, щоб не побудити їх, поклав усіх у коробку і закрив. А щоб на них не натрапила миша, якби вона все ж наважилася вилізти з нори, хлопець заховав коробку собі під подушку. Намальовані олівцями різні фігурки одна по одній вернулися до своїх аркушів паперу. І в кімнаті стало зовсім тихо. Франко погасив світло і довго ще лежав з розплющеними очима. Він нічогісінько не бачив, проте йому весь час вважалося, ніби в кімнаті повно людей. Немов усі ті, з ким він розмовляв по телефону, посходилися тепер у кімнату, щоб він не нудьгував. Нарешті сон здолав Франко, і він спокійно поспав до світанку. Коли мама вранці йшла до кухні, щоб зварити ячмінної кави, справжня кава була для них задорога, то побачила на столику аркуші паперу з чудесними малюнками. Мама ніжно подивилася на них і всміхнулася. «Мій син буде художником», – подумала вона. «Не пошкодую нічого, щоб вивчити його. Занедбати такий талант – великий гріх». Вона ніжно погладила голівку хлопця, який з просоння поворухнувся, і пішла в кухню. Дуже шкодую, друзі, що не маю змоги розповісти про Франко все до кінця. Чи ж стане він художником? А чи може працюватиме там, де йому не подобатиметься, аби тільки заробити на прожиття? Хто знає? Адже не всі роблять те, що їм хотілося б. Один мій знайомий працює підмітайлом, а прагнув бути музикантом. «Я понад усе хотів навчитися грати на скрипці», – розповідав мені цей бідак. «То замість скрипки доводиться тримати в руках ось цей інструмент». І він показав мені довгу мітлу. Побажаємо Франко всього найкращого в житті і вирушимо далі за голубою стрілою. Її подорож наближається до кінця. Розділ 19. Залізнична будка номер 27. Голуба стріла мчала до хлопця, чиє прізвище та адреса були відомі іграшкам. Була ще ніч. Начальник поїзда і начальник вокзалу сиділи в кабіні машиніста. У вагонах уже нікого не лишилося.
Нарешті сніг перестав сипати. Холодний вітер далеко порозганяв хмари, і на чистому, як дзеркало, чорному небі заблищали зорі. Вони світили вже зовсім блідо. Незабаром стало розвиднятися. Перші трамваї вже виповзали з трамвайних парків і повільно рухалися засніженими рейками. Машиністові треба було пильнувати, щоб ці величезні чудовиська не розчавили голубу стрілу. «Найбезпечніше, звичайно, було б їхати тротуаром», – промовив начальник поїзда. «Так, але ж це порушення правил вуличного руху», – зауважив начальник вокзалу. «Жоден поїзд, який справді себе поважає, не поїде тротуаром». «Знаєте, ми зможемо проїхати і між рейками», – заявив машиніст. «Трамваї поїдуть над нами і не зачеплять. Я вже виміряв висоту». І справді, трамваї гуркотіли над голубою стрілою, жодного разу не зачепивши поїзда. Нашим трьом залізничникам тоді здавалося, ніби вони їдуть довжелезним тунелем, що теж рухається вперед. У кожного з них спочатку хололо серце, ніде правди діти, але згодом усі троє призвичаїлися до цього. Дім Роберто, останнього хлопчика, який ще не одержав подарунка, був розташований за містом, де вже починалися поля. Так, принаймні, було зазначено в списку адрес. А зараз ми самі побачимо, чи і справді це було так. Дім Роберто – це, власне, був не справжній дім, а залізнична будка. Так, справжня залізнична будка за номером 27. Машиніст, начальник поїзда і начальник вокзалу не хотіли спочатку вірити своїм очам, коли голуба стріла підвезла їх прямісінько до справжньої залізниці. Ось і маленька будочка, а в ній світиться єдине віконце. Обхідник залізниці не спав. Він зустрічав кожен поїзд і сигналив йому, розмахуючи ліхтарем. Потім обтрушувався, обмітав на черевиках сніг і заходив у свою будку. Перед будкою ліворуч і праворуч бігли, мов стелеві гадюки, нескінченні рейки. А подивилися б ви, що то були за рейки? Залізничники голубої стріли навіть у вісні таких не бачили. А поїзди? Ще їх і не видно було, а земля вже стогоніла. Потім наближався страшенний гуркіт, і поїзд пролітав ураганом. Оглухнеш, якщо не затулиш вчасно вуха. Маленькі залізничники аж боялися за свої голови, щоб бува не луснули. Оце так справжній поїзд, великий, наче місто на колесах. Вагони такі завбільшки, як будинки, з сотнями освітлених вікон. Коли поїзд прогуркотів, іграшки стояли і не могли отямитися, хоч і позатикали собі вуха. Та це нічого не допомогло. Скрегіт і гуркіт ще довго лунав у їхніх вухах. Довелося потім кожному стрибати на одній нозі і трясти головою, як це часто роблять після купання, коли вода заходить у вуха. Поглухлі, вони були змушені кричати один одному, боячися, що товариш не почує. «Що ви кажете?» – щосили кричав начальник поїзда, в очах якого блищали страх і захоплення. «Оце поїзд!» – питаєш, – горлав у відповідь машиніст. «Нічого кращого досі не бачив!» «Нам пощастило, хлопці!» – галасував і собі начальник вокзалу. «Роберто, певне, син цього стрілочника! Оселимося тут, друзі, і будемо бачити щодня сотні таких поїздів!» «То що ж, може, зайдемо?» – запитав машиніст, лаштуючись завести локомотив. «Зачекаємо ще трохи на дворі», – запропонував начальник вокзалу. «Може, ще якийсь поїзд проїде?» За будкою стояв невеличкий тин, всього кілька метрів завдовжки. Під ним і поставили наші друзі голубу стрілу. Самі ж відшукали гілочку, обтрусили з неї сніг, посідали і стали знову чекати поїзда. Не минуло й кількох хвилин, як здалеку долинув якийсь шум. Спочатку глухий, невиразний, він наростав і дужчав, мов морська хвиля. Все ближче,
все гучніше, і нарешті щось наче грім прогуркотіло і стихло. «Це був не поїзд!» – крикнув начальник вокзалу. Раптом двері відчинилися, і з будки вийшов стрілочник. Він підняв ліхтаря і пильно подивився довкола. Здавалося, він був чимось турбований, навіть наляканий. «Роберто!» – гукнув стрілочник. «Гей, Роберто!» В ту ж мить у віконечко виткнулося сонне хлоп'яче обличчя. «Мерщій і одягайся! Щось певно скоїлося! Це, мабуть, сув або обвал!» «Зараз іду!» – долинуло з будки. Стукнуло, зачиняючись віконце. Потім з дверей вискочив Роберто, застібаючи свою одежину і тримаючи в руці такого самого ліхтаря, як і в батька. «Візьми прапорця з собою», – наказав батько, – «і біжи оглянь колію з того боку, а я піду перевірю там. Тільки що-небудь помітиш, біжи притьмом до мене. Хучіш, а то залишилося 10 хвилин до експреса». Батько пішов праворуч, а Роберто, схопивши червоного прапорця, що стояв біля дверей, бігцем рушив у протилежний бік. Він по коліна груз у снігу, але зовсім не звертав на це уваги. «Треба оглянути якнайшвидше колію, бо через 10 хвилин буде швидкий поїзд», – шепотів собі Роберто. «І лишенько нам, як трапиться щонебудь». Пройшовши, може, 100 метрів, Роберто раптом натрапив на величезну купу снігу й каміння, що звалилися з крутої гори, яка височіла над самісінькою колією. Тепер тут не проїхати. Якби на цю купу налетів поїзд, то, безперечно, сталася би катастрофа. Роберто відчув, як від цієї думки в нього затрусилися руки й ноги, адже йому було тільки 11 років. Хлопцю вже здалося, ніби він чує гуркіт експреса. Роберто зразу ж уявив, як залізний велетень налітає на перепону. Розбризкуються вікна. Лунають зойки та крики поранених з охоплених полум'ям вагонів. Хлопчина аж здригнувся і щодуху кинувся назад, до будки, гарячково щось вигукуючи. Він загрузав у снігу, падав, знову схоплювався і знову падав. Та ось Роберто посковзнувся і вдарився коліном об рейку. Скрикнувши від нестерпного болю, хлопець не втримався на ногах і сів на сніг. Він спробував був знову схопитися, та марно. Тоді Роберто став щосили гукати батька, але той не міг почути хлопця, бо звідти мчав, гуркочучи швидкий поїзд. Все ближче, все гучніше супіння двигуна і гуркіт коліс. Сили покинули Роберто. А поїзд уже не більше, як за 200 метрів від нього. Останнім зусиллям хлопець підняв руку і відчайдушно замахав червоним прапорцем, якого він усе ж не випустив з рук. «Стій! Зупинись!» – кричав щосили Роберто. Але ніхто не почув кволого голосу хлопця. Блискучі фари насувалися все ближче і ближче, протинаючи темряву. Залишалося 100-50 метрів. І раптом пронизливо заскрипіли гальма. Колеса заскриготали на рейках. Увесь поїзд здригнувся і зупинився за кілька кроків від Роберто. Машиніст вистрибнув з кабіни. «Що таке? Що сталося?» – запитав він, підбігши до Роберто. «Обвал!» – через силу мовив хлопець. «Он там завалило!» Тільки хлопець устиг це промовити, як одразу знепритомнів. Роберто здалося, ніби він занурюється в м'який сніг, який був чомусь мокрий і гарячий. А трохи згодом хлопець прийшов до тями у своєму ліжку. «Обвал!» – прошепотів він. «Обвал!» «Нічого, нічого!» – лагідно озвався до нього якийсь незнайомий голос. «Небезпеки вже немає!» Роберто розплющив важкі повіки. В кімнаті було повнісінько людей. Якийсь сеньор у золотих окулярах, нахилившись над ліжком, мацав пульс на його руці. Це був лікар, що їхав швидким поїздом. Його покликали, щоб він подав допомогу Роберту. «Тату!» –
– кволо промовив Роберто. «Я тут, синку!» Люди, що зібралися в кімнаті і досі стримували подих, раптом забалакали всі разом. «Молодець, ти герой!» – казали вони, звертаючись до Роберто. «Ти врятував життя багатьом людям!» «Якби не ти, наш експрес лежав би зараз потрощений перед тією купою каміння!» «Ти хоробрий хлопець!» – промовив, гладячи Роберто по голові, якийсь залізничник. Це був начальник експреса. Роберто всміхнувся, але одразу ж скривився від різкого болю в коліні. «Боляче?» – запитав лікар. «Нічого, це мене, і сліду не лишиться. Якби ти втратив свідомість на одну хвилину раніше, сталася б катастрофа. Ти ще й так довго тримався. Хоробрий ти хлопець, он що!» Хлопцю від цих слів стало так радісно на душі, що він забув про біль. За 2 години рейки були звільнені від завалу, і поїзд помчав собі далі. Роберто з батьком залишилися самі. І лише тоді вони помітили, що в кімнаті ще хтось є. Хтось чи, може, щось? Це була голуба стріла, яка скористалася загальним замішанням і в'їхала до будки. Всі 3 залізничників голубої стріли, машиніст, начальник вокзалу та начальник поїзда стурбовано стежили за всім, що відбувалося. Тому зараз вони, як і личить у таку хвилину, зосереджено мовчали та стояли на своїх місцях, хоч їхні серця були сповнені любові та ніжності до хлопчика, що врятував такий великий поїзд. «Диви, диви!» – раптом вигукнув батько. «Глянь, що це?» «Електричний поїзд, тату! Це електричний поїзд! А який гарний! Хіба ж ви не обіцяли мені купити його? Та й чудовий же, гляньте! А на платформах рейки! Слово честі, їх вистачить, щоб прокласти кільцеву залізницю через усю нашу кімнату!» «Але ж я не купував цієї іграшки», – промовив розгублено батько. «Я сам уперше бачу цей поїзд!» Роберто недовірливо подивився на батька. «Це ви жартуєте, тату. Я знаю, це ви хотіли зробити подарунок потай від мене. А трапилося так, що я раніше його побачив. Правду я кажу». «Ти помиляєшся, синку. Повір, я не купляв тобі цієї чудової іграшки. А знаєш, як могло бути? Це, напевне, якийсь пасажир віз цього електропоїзда в подарунок своїм дітям, а потім вирішив непомітно залишити його для тебе. Адже ти зробив його дітям найдорожчий у світі подарунок, врятував життя їхньому батькові. Тільки так і могло бути. Адже ж і гарний подарунок, правда? Я при моїх статках ніколи б не придбав такого електропоїзда». Роберто посміхнувся. «Хай буде так, його залишив мені якийсь сеньор з експреса», – лукаво промовив хлопець. Машиніст, начальник поїзда і начальник вокзалу голубої стріли слухали всю цю розмову та тільки усміхалися. Адже насправді було зовсім не так. Проте вони охочіше дали б відрізати собі язики, ніж погодилися б розповісти всю правду. У кожного своя гордість, чи не так? Та зрештою, хіба хто чув коли-небудь, щоб машиніст, начальник поїзда і начальник вокзалу іграшкового поїзда могли розмовляти? Одна річ у казці і зовсім інша в житті. Голуба стріла ще кілька сторінок тому була в казці, а зараз вона в'їхала у справжній дім, де справжній живий хлопець зробив справжній героїчний вчинок. 3 маленькі іграшкові залізничники тепер знають, що варто було стільки перестраждати задля того, щоб попасти в маленьку будку стрілочника до хлопчика Роберто. Присягаюсь, якби їм довелося знову пройти крізь усі небезпеки від самісінького початку, вони б і хвилинки не вагалися. Роберто погладив ніжно цю казкову іграшку, і йому здалося, ніби вона здригнулася під його рукою. Але він подумав: «Який я дурний!
Це ж моя рука тремтить. Та дарма. За кілька днів я видужаю. Кінець п'ятої частини. А що ж сталося з іншими героями нашої книжки? Де Куртуплик? Де Франческо? Про це дізнаємося у шостій, заключній частині аудіокниги про голубу стрілу. Не забудьте підписатись на канал «Світ казок» і до зустрічі!